Завжди, ви знаєте, серед гостей ви дуже виділяєтеся цим фоном і завжди приємно дивитися. Пане Олександре, щодо ситуації на сході нашої держави, хотілося б від вас почути, що маємо станом на сьогодні. Президент Зеленський говорить, що відходити ніхто не збирається, а якщо вчасно отримаємо озброєння, то і почнемо активно деокуповувати нашу територію. Ну, безумовно, ніхто не збирається відходити з позицій, які утримувалися такою важкою кров'ю. На війні буває всяке, але, власне, президент, коли говорив ці слова, казав, що не буде наказу про відхід з міста Бахмут. Генштаб сьогодні повідомив інформацію про те, що ворог концентрує зусилля про 5 напрямків, які, в принципі, давно відомі. Це Куп'янськ, це Лиманськ, це та саме Бахмут, це Авдіївка і Новопавлівка. Ось там найближчим часом ми будемо чекати посилення дій ворога, а Сили оборони України безумовно готуються, і однозначно ми дамо відсіч будь-якому ворогу, будь-яким посяганням. За що певна річ величезна подяка нашим військовослужбовцям та всім підрозділам, які входять до складу Сил оборони, які наразі обороняють українську територію. Пане Олександре, щодо ситуації на місцях, так би мовити, що нині в самому місті Бахмут та на його околицях, де тривають досить таки жорсткі бойові дії? Найскладніше в місті Бахмут – це, власне, те, що ви показували в сюжеті, який передував у нашій розмові у прямому ефірі «Апострофу». Дуже на душі важко за дітей, котрі там залишаються. Немає поки що якогось досконалого правового механізму. І, на жаль, не до кінця всіх людей є можливість переконати в тім, що з дітьми треба однозначно забиратися, власне, з цього міста, яке зараз є дуже важким і складним для перебування і для проживання, тим більше маленьких діточок. А що стосується Збройних сил України, є істотне підсилення, власне, тих військовослужбовців, котрі зараз перебувають в Бахмуті. Є можливість, безумовно, відбивати і далі атаки. Є можливість отримувати постачання. Логістика працює, відтак ніхто не збирається ані метра землі здавати в українському Бахмуті. Пане Олександре, ну і ми бачили матеріал, ви почали говорити про це. Щодо цивільних, хотілося б з вами теж трохи згадати. Чи багато їх зараз? Як виглядають їхні будні? В яких умовах їм доводиться жити? Та найважливіше, мабуть, чи багато дітей залишається зараз в українському місті? На жаль, багато. На жаль, їхня кількість вимірюється дітей, я маю на увазі, сотнями. І це не може не непокоїти. Тому будь-які дії в цьому напрямку, котрі можуть провести волонтери, національна поліція, відповідні служби, є дуже важливими. До речі, багато дітей залишається і в інших містах, а поруч, так би мовити, фронтової лінії, а в межах досяжності ворожої артилерії, так, ну, в тому ж таки самому Куп'янську, до приміру. А тому серце за це болить, і, звісно, нам, військовослужбовцям, хотілося, щоб діти були в безпеці, українські діти мають бути в безпеці. Пане Олександре, що їхні батьки розповідають, чому не збираються евакуюватися, оскільки, ну, принаймні, поки можливість вона таке є, і цим займаються і поліція, і, я впевнений, інші волонтери, які вивозять звідти. Як вони аргументують? Тому що, ну, вони, по суті, але позбавляють дітей дитинства в таких умовах. Знаєте, мав безпосередній, так би мовити, дотик до питань евакуації, сам ними займався влітку. І розумію, наскільки складно переконати людей. Вони практично, ті, що залишилися, я маю на увазі, вони просто не мають віри в те, що якщо вони переїдуть на безпечну територію, там будуть їм облаштовані гідні умови для життя. Ось в цьому напрямку треба працювати, як на мене, першочергово. Почув я вас. Дуже дякую за те, що розповіли щодо ситуації у Бахмуті і на його околицях. І перейдемо до більш стратегічних планів, тому що, схоже, Російська Федерація справді готується до нового наступу у війні проти України. Російські генерали готові, так би мовити, пустити на фарш десятки тисяч військових, щоб догодити вищому командуванню. Цю інформацію підтвердили джерела у штабі командування окупаційних військ РФ Україні, пише «Нова газета». Загарбники кажуть, що українці отримують абсолютно точні дані про пересування Російської Федерації від західних розвідок. Тому скупчити на певній ділянці достатню кількість сил, не підставивши військових під удари далекобійної артилерії, неможливо. Також, за словами співрозмовника, видання на захоплених територіях діють українські ДРГ. Вони б'ють у спину, наводять артилерію, мінують дороги та захоплюють позиції. У такій обстановці утримати фронт можна тільки ціною величезних втрат, розповідає військовий Російської Федерації. Пане Олександре, ну і ось така історія була, так би мовити, з тилу ворога, з його внутрішніх військ. Що ви думаєте з цього приводу, з приводу таких заяв, та наскільки точною видається українська артилерія за останній період?
Це прекрасно, що ворог розуміє, які втрати він отримує зараз за рахунок дій української розвідки, сил спеціальних операцій. Але він також, повірте мені, цей ворог дуже добре розуміє, що тільки він піде вперед, він отримує нищівний удар української артилерії, і українська піхота, українська бронетехніка також чекає на нього. З кожним днем військовослужбовцям Росії все менше і менше хочеться воювати, слухати своїх офіцерів і своїх генералів. Цілі загороджувальні загони, причому навіть подекуди у вигляді кадрових російських військових, а не тільки кадировців, про яких всі звикли, тримають величезними зусиллями дисципліну у лавах війська, яке не хоче йти до просуватися вперед, не хоче покидати позиції і рухатися в напрямку українських позицій. Ми розуміємо, що наступ буде. Ми розуміємо, що їх буде кілька, очевидно, цих осередків цього наступу, і розуміємо, що будуть втрати. Але повірте, втрати росіян, коли вони зважаться йти вперед, будуть просто такі гігантськими. Не буде вже ніякої прогулянки зразка кінця лютого минулого року. Не буде ніякої пощади для тих, хто тоді з заплаканими очами казав, що ми заблукали. Ми розуміємо, що сотні, чи найточніше десятки тисяч мобіків прибудуть сюди, які вже пройшли навчання в російських і білоруських навчальних центрах. Вони будуть дещо краще підготовлені, аніж ті, з якими ми справу мали раніше. Але пощади їм точно не буде. Тому кожен росіянин має знати, що на українській землі його чекатиме лише смерть. Пане Олександр, ну я думаю, це не секрет, що Російська Федерація продовжує підтягувати резерви на схід нашої держави. Ви говорили про те, що є якісь певні військовослужбовці, які навчалися у Білорусі, там і на інших полігонах, яких мобілізували. Вони пройшли певну таку процедуру підготовки і зараз їх направляють сюди, на територію нашої держави. Чи відома вам географія і кажуть про те, що Вагнера вже не так багато на сході, аніж це було навіть декілька місяців тому? Відома географія, напевно, тільки безпосередньо українському штабу, який базується на даних розвідки. Я скажу лише таке, що в відкритих джерелах цілком офіційно можна прочитати про те, що вагнерівців залишилося раптом 8,5 тисяч на українських теренах. А про це пишуть українські телеграм-канали. І, до речі, російські воєнкори також пишуть про гігантські втрати у приватній військовій компанії в лапках Вагнера. Щодо тих, хто пройшли навчання у навчальних центрах Росії чи Білорусі. По суті, та мобілізація, котра відбувалася в Росії, вона скеровувала людей в два потоки. Потік перший – терміново, вже й одразу закрити величезні діри, величезний некомплект кадрового складу тих, хто знаходиться в Україні. Сюди кинули повністю необстріляних, дали їм автомати Калашникова, поставили їх поруч некомплектної, неробочої техніки, погнали вперед. Це був один напрям в лапках, напрям їхньої в лапках роботи. Другий напрям роботи російського генерального штабу – решту мобілізованих навчити, якийсь мінімум дати знань і навичок військових з тим, щоб вони могли, я би так сказав, щось здобути і краще поводитися на полі бою. Ось, власне, за рахунок ось того другого потоку, який, як я вже сказав, пройшов десь навчання, вони вважають, що зможуть переламати ситуацію в Україні на свою користь. А ми, звісно, вважаємо інакше, оскільки готовність українського війська, західна допомога, робота українських артилеристів протиповітряної оборони дає всі підстави з оптимізмом дивитися на будь-які спроби Росії рухатися вперед українською територією. І, до речі, спроби десятки, якщо вже не сотні спроб атак, величезних атак, величезною кров'ю на українські міста, Бахмут, той самий Соледар, Вугледар, це доводять. Тобто, за будь-яких умов, якщо тактика росіян не зміниться, буде мінімум комплектації бронетехніки, той, котрий є зараз, не буде належного настрілу можливості зробити артилерію, а вони вже давно не застосовують тактику класичного вогневого валу, яким послуговувалися при взятті і Рубіжного, і Сєвєродонецька, і Лисичанська. Навряд чи ворог має якісь шанси з будь-якими навченими, недонавченими, не то що чмобіками, яких зібрали за ці 4 місяці на теренах Російської Федерації. Пане Олександре, ну,
певна річ, усі українці вірять і допомагають усіма можливими методами нашим Збройним силам України, за що певна річ величезна подяка нашим силам оборони, які зараз таки боронять українську державу та утримують свої позиції. І на сам кінець, що у ворога із технікою станом на зараз? Тому що говорили дуже багато, і пан Резніков говорив про те, що Російська Федерація готується мобілізувати просто ще сотні тисяч особового складу, але чи можуть бути це виключно такі піхотні підрозділи, що броні на усіх, ну, певна річ, не вистачить? Ні, ну ми не повинні зачаровуватися однозначно за ось ці останні два місяці. На тих напрямках, про які оголосив у сьогоднішньому зверненні Генеральний штаб, вони, окрім живої сили, концентрують, повірте, бронетехніку. Це не десятки одиниць, які вони кидали в подібні бої раніше. Тобто вони дійсно готують наступ у класичній концепції з бронетехнікою. Я переконаний, що вони застосують і авіаналіт також, і будуть намагатися пропрацювати, в тому числі, передній край різними ракетами різної дальності. Але все це, я переконаний, не принесе істотного успіху на теренах України. І рано чи пізно вони сточаться черговий раз об наші позиції, і тоді буде можливість за рахунок тої ж таки зброї самим піти у контрнаступ, як, до речі, це вже було у минулому 2022 році. Пане Олександре, почули ми вас, і певна річ, очікуємо озброєння від наших партнерів, які анонсували, там і танки, там і Бредлі, там і дуже багато інших засобів, які необхідні для пришвидшення просто української перемоги, тому що вона обов'язково буде. Дякую вам, що доєдналися до нашого ефіру і розповіли дуже цікаво про ситуацію на сході нашої держави і ваші думки з приводу Російської Федерації і її армії станом на сьогодні. Окремо дякую, певна річ, за ваш задній фон, завжди приємно дивитися. Для глядачів нагадаю, що Олександр Ганущин, майор 103-ї бригади територіальної оборони, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам дуже.